Шановні учасники Ліги ветеранів, вітаємо вас з Іспанії, вітаємо вас з славного міста Бенальмадена. Щиро вітаємо з наступаючими святами, Різдвом Христовим і з Новим Роком. І бажаємо самого головного для вас і для ваших рідних – це здоров'я, здоров'я і здоров'я. Користуючись цією хвилиною, запрошуємо вас і будемо раді вас бачити в січні 2022 року. Чекаємо вас нетерпіння. Честь!